Доброго дня. Я Ващенко Світлана Віталіївна, учениця 9-го М-класу Криворізької гімназії номер 97, презентую вам свою роботу «Екотехнологія у кролівництві. Другий рік досліджень». Актуальність теми. З метою вирощування екологічно чистої продукції на нашій мініфермі виникла потреба використовувати екотехнології у вирощуванні кролів. Мета роботи – дослідити розвиток кролів за ретротехнологією та екотехнологією. Задача – визначити морфологічні і біологічні особливості кролів, дослідити технології вирощування кролів, навчитися складати збалансований раціон харчування, навчитися порівнювати якість продукції кролів при різних технологіях вирощування. Об'єкт дослідження – технології вирощування кролів та їх харчування. Предмет – екотехнології вирощування кролів. Методи і методичні прийоми – загальнонауковий аналіз та синтез наукових джерел та емпіричні спостереження. Методика догляду за кролями, методика облаштування приміщень для тварин, методика складання раціону харчування. Наша мініферма знаходиться в селі Глеюватка, і в 2019 році, на момент початку досліджень, ми мали 4 матки породи радянська шиншила, 4 породи термонська біла та 1 метелик, та 2 самці породи радянська шиншила та 1 породи термонська біла і 1 метелик та різновіковий молодняк. У 2021 році ми суттєво збільшили поголів'я на нашій мініфермі, тому в кінці 2022 року склад був таким: 10 кролематок радянська шиншила, 5 породи термонська біла та 1 метелик, самці 4 породи радянська шиншила та 2 термонська біла. І молодняк у віці 2 тижні 30 штук, 1 місяць 40 штук, 2 місяці 50 штук та молодняк для забою 30 штук. У 2022 році ми побудували маточник, перебудували під нього сарай та добудували своїми силами клітки з дерев'яною підлогою та сітками, які були набиті під спеціальним кутом, щоб не травмувати лапи кролів. Дослідження ми проводили з січня 2019 року і проводили за двома технологіями. В березні 2022 року ми повністю перейшли на екотехнологію. Отже, ви можете бачити на таблиці, на оцій, рецепт нашого комбікорму, яким ми годували наших кролів, адже годування – це є одним із найважливіших аспектів екотехнологій. До цього корму входили трав'яна мука, ячмінь, пшениця, кукурудза, горох, висівка, макуха, кіскова мука, кормові дріжджі, кальцій та сіль в заданих пропорціях. Проаналізувавши літературу, ми можемо сказати, що маса кроликів залежить від молочності матері. Тож, високомолочні матері мають кроленяти на 60-й день масою 2151 грам, середньомолочні на 60-й день мають 1962 грами, низькомолочні – 1787 грамів. В двохмісячному віці ми можемо, проаналізувавши вагу кроленят, зробити висновок, що чим менше кроленят в кролі, тим більші і вищі будуть їх показники. За ретротехнологіями вирощення кролі, а саме матки, за ретротехнології, на момент парування важили 5,3 кілограми, за екотехнології – 5,4 кілограми. Їх кроленята віком 60 днів за ретротехнології мали 1,25 кг, за екотехнології – 1,7 кг. Проаналізувавши та порівнявши масу кроленят, вирощених за різними технологіями та різних порід, ми можемо сказати, що кролики радянської шиншили на 120-й день, вирощені за ретротехнологію, мали 2,4 кг, в той час як за екотехнологію – 3,2 кг. Кролики термона білого на 120-й день за ретротехнологією мали 3,2 кг, в той час як за екотехнологію – 3,8 кг. Взявши по 50 кроликів для кожного способу вирощування, для кожної технології, ми зробили висновок, що кролики, вирощені за ретротехнологією, на момент реалізації важили 1,9 кг, в той час як за екотехнології вони мали 2,3 кг. Ретро-кролі досягали забувної кондиції на 150-й день, в той час як за екотехнології досягали забувної кондиції на 120-й день. За ретротехнології витрати корму на 1 кг приросту становили 5,6 кормових одиниць, в той час як за екотехнології – 4,8.
Отже, підбиваючи підсумки нашої роботи, ми можемо сказати, що вирощування кролів є одним із найперспективніших та економічно вигідних видів діяльності, адже, по-перше, м'ясо кролине має відмінні смакові якості, по-перше. По-друге, містить в собі дуже багато корисних речовин, що допомагають людям з розладами шлунку та цукровим діабетом, адже нормалізують обмін речовин. Використання екотехнологій – це можливість отримувати якісний продукт, дотримуючись простих правил. Чистота кліток, якісні та збалансовані корми без стимуляторів росту, чиста вода та турбота про тварин. Ми можемо сказати, що екотехнології у кролівництві є найбільш доцільними та економічно вигідними, адже на вирощування одного кроля за екотехнологією витрачається втричі менше коштів, ніж на вирощування того самого кроля за ретротехнологіями. Ви можете подивитись на наше потомство, на наші міні-ферми, на наш догляд за ними. Це ми їх зважували. Дякую за увагу. На цьому все. До побачення.